саме ця книжечка «Матеріали для ісследування Волинської губернії». Том другий я знайшов про те, що тут проживали безпосередньо німці, чим вони займалися, скільки їх було. Найцікавішим для мене це було пошуки в метричній книзі саме цієї дати 1744 рік. Шукав, кожне це століття, ціле століття передивився, вона така невеличка, тоненька, от така сторінка невеличка. Там воно було, повністю шукав. І коли я натрапив, це 1744, Копачівка, Топільно, Жалобово перейшли до парафії Сокільського костелу, тоді це було дуже велике піднесення. Я народився в Луцьку. Батьки мої тут народилися, бабуся, дідусь тут народилися. У мене була мета просто зібрати матеріал для себе, для свого, для зацікавлення свого, для задоволення своєї цікавості, скажімо так. А вже пізніше, коли я назбирав достатню кількість матеріалу, вже так трошки серйозніше став цікавитися тим, тоді вже просто показати навіть дітям, що у нас є історія. За власні кошти видавав, ніхто не спонсорував, тому така маленька кількість книг. Але є в онлайн-варіанті, в PDF-форматі, в інтернеті для всіх бажаючих доступно, можу всі побачити. Історію творять люди, скажімо так. А політику теж творять люди. Ще там Григорій Сковорода казав, що слід займатися спорідненою справою. Тобто для мене це, я відчуваю, що це моє, мені цікаво працювати з дітьми і цікаво долучати самих же дітей до якихось пошуків, досліджень і так далі. Я відчуваю, що це моє. Для мене, в принципі, не є якоюсь там цінністю величезної якісь фінансові там можливості. Хоча це важливо в нашому житті, але тим не менш. Але якось спорідна справа – це важливіше.